Усіх вітаємо в темі дня. Для вас у студії працюють Олена Киміняш та на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Спеціалізовану школу-інтернат «Славутинка», що у Кам'янці-Подільському, обласні депутати перейменували на ліцей, а заодно своїм рішенням відтяли від закладу початкову школу. Більше про це у сюжеті. 35 батьків учнів Кам'янець-Подільської школи-інтернату 1-3 ступенів «Славутинка» та педагоги закладу приїхали до обласної ради, аби відстояти свою початкову школу. Відповідно до рішення сесії обласної ради, яка відбулася 14 червня, начальний заклад змінив назву зі школи-інтернату на ліцей. Що ж стосується ступенів, то замість 1-3 у документі прописано 2-3. Батьки і вчителі кажуть, через цю зміну з 1 вересня 210 дітей не зможуть навчатися у початкових класах «Славутинки». Які почали навчання за програмою поглибленого вивчення, обов'язково мають завершити це навчання, а вони залишаються на призволяще і мусять шукати десь інші школи, а враховуючи, що на 70 дітей з сільської місцевості, де вони знайдуть такого рівня школу. Це психологічний стрес для дітей, тобто вже сформований колектив, їх розводити по інших школах – це нонсенс. Рахую, що рішення не обдумане. З першого класу учні Кам'янець-Подільської школи-інтернату «Славутинка» поглиблено вивчають англійську та німецьку. Мама учениці 3-го класу Юлія Кузнецова розповідає, до цієї школи свою дитину щодня довозить за 15 кілометрів із села Голосків. Коли було питання вибрати школу, я наполягала тільки на містові, тому що в селі поганий рівень навчання, міські школи нам відмовляли, тому що ми не маємо приписки міської. Тільки тут, у цій школі, дітки з сільськими приписками прийнялися у міську школу, ну, якби, що вона знаходиться в місті. І найбільше, що мене здивувало, що там вивчають різні мови. За словами виконуючого обов'язки директора навчального закладу Олени Козлової, під час підготовки проекту рішення про перейменування, яке виносили на сесію, йшлося про заміну словосполучення «школа-інтернат» на «ліцей» без зміни ступенів. Це погодив Департамент освіти і науки облдержадміністрації та 5 постійних комісій облради. Зміни внесли члени постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Їх 52 голосами підтримали депутати на 19-й сесії. Ми до сьогоднішнього дня незаконно взагалі фінансували перший ступень. Відповідно до закону, перший ступень повинен фінансувати органи місцевого самоврядування. Ви спитаєте департамент освіти міста Кам'янця-Подільського, чи повністю укомплектовані вони перші-четверті класи їхні школи дітьми. Зняли навантаження з шкіл, забрали в тих вчителів, які вчаться, викладають в першому-четвертому класі в міських школах і перевели на обласний рівень як типу обдаровані діти. Обдарована дитина 8 років. Чим вона обдарована? Математикою, фізикою, хімією. Це просто елементарна школа першого ступеня. Точка. У Кам'янці-Подільському я зараз не готовий сказати, але є школи з поглибленим вивченням іноземної мови. Ну, але я сумніваюся, що вони всі зможуть цих дітей забрати у свої класи безпосередньо на навчання. Ну, і чи батьки зможуть їх довозити. Якщо ми хочемо зберегти, то треба внести зміни до рішення. Наразі батьки та вчителі, які приїхали нині в обласну раду, підготували звернення до депутатів про скликання позачергової сесії. Для цього необхідно зібрати підписи щонайменше 27 обранців. Паралельно готуватимуть позов до Хмельницького окружного адміністративного суду, де оскаржуватимуть рішення 19-ї сесії про перейменування навчального закладу. Чому батькам понад 200 учнів доводиться серед літа думати про те, де продовжать навчання їхні діти і взагалі чи легко позбавити навчальний заклад котрогось зі ступенів, заглибимось у тему з директором Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олегом Фасолею та членом постійної комісії обласної ради з питань бюджету та фінансів Лілією Брухновою. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Лілія, ваша комісія внесла правку стосовно зміни ступенів Славутинки – залишити 2 замість 3. Обґрунтуйте, будь ласка, чому була така ініціатива? Перш за все, я би хотіла звернути увагу на те, що у нас, починаючи з 2017 року, досить активно змінилася законодавча база саме в освіті. Ми маємо закон України про освіту, ми маємо закон України про загальну середню освіту, і також є нові державні стандарти. І згідно нових державних стандартів, з 1 вересня 2018 року саме початкової школи з поглибленим вивченням іноземної мови немає в
цих нових державних стандартах. Тому наша комісія запропонувала, і на президії це було підтримано депутатами інших фракцій та головами постійних комісій. Тому це рішення було запропоноване бюджетною комісією, а прийнято всіма депутатами. Я на цьому наголошую. 52 депутати підтримали, так? Перед тим ще дане питання розглядалося на президії обласної ради. І президія обласної ради прийняла щодо того, щоб всі ліцеї, а саме три ліцеї, які у нас є, це Славутський, Хмельницький і Кам'янець-Подільський, були ліцеями 2-3 ступенів. А я уточню, Олеже Івановичу, а от Славутський і Хмельницький, вони ж таки і є 2-3 ступеня, чи там теж будуть якісь зміни вноситись? До цього часу, скажімо, вони, Славутський був 2-3 ступеня, Хмельницький був 3 ступеня, і, до речі, колектив Хмельницького ліцею не висловлював ініціативи стати ліцеєм саме і мати в своєму складі 2 ступінь. Тому на сьогодні постане питання і по формуванню мережі класів і Хмельницького ліцею. Хмельницький ліцей, якщо хтось думає, що він може набирати із там 9 чи 8 класу, то це вже не можна. Він повинен почати набір учнів із 5 класу, тобто, щоб забезпечити послідовність навчання у базовій школі. Ну, ми повернемося до Славутинки. Скажіть, пане Олеже, чи взагалі в департаменті розділяють таке рішення депутатів стосовно зміни ступенів? Департамент свою позицію висловив тоді, коли ініціював перед обласною радою через обласну державну адміністрацію внесення проєкту рішення на чергову сесію обласної ради. Тобто позиція наша була такою, щоб перейменувати навчальний заклад і змінити тип Хмельницької спеціалізованої школи 1-3 ступенів на Хмельницький ліцей, в складі якого будуть школа 1-2-3 ступеня. Тому, я думаю, що позиція департаменту зрозуміла. Навіть незважаючи на ті зміни, про які говорила пані Лілія, зміни в законодавстві, ви залишаєтесь на цій позиції, що має бути все ж таки 1-3 ступені? Залишаюсь на цій позиції з двох причин. Через те, що перше ви чули в сюжеті, де говорила директор школи, для того, щоб забезпечити наступність навчання, діти, які почали навчання з однією програмою, вони мають за нею навчання і завершити. Тобто це стосується дітей, відповідно, які підуть на наступний рік у 2-3 та 4 класи. Тобто це перше. Друге, погоджуюся з тим, що відповідно до концепції нової української школи, початкова школа, тобто учні, які йдуть до 1 класу, не можуть бути там спеціалізованими, класи не можуть бути з поглибленим вивченням. Хоча це не означає, що класи і навчальні програми не мають, скажімо, певного маневру для того, щоб надавати додаткову кількість годин на вивчення тих чи інших предметів. Тому можна давати і на інші предмети. Але разом з тим хочу зауважити, що, власне, у цій школі створені комфортні умови для навчання дітей, які приходять до неї із сільської місцевості, із малесеньких колективів або там, де вони можуть навчатися на індивідуальному навчанні. І ми це надзвичайно цінуємо. Я би хотіла сказати таку річ, що Олег Іванович дуже слушно відмітив про те, що створені належні умови. Так, тому що Славутинка є комунальним закладом Хмельницької обласної ради. І тривалий час вона достатньо фінансувалася добре. Як поточні видатки, так і капітальні видатки там були. Я зауважу, що це мільйонами гривень вимірювалося впродовж останніх років. Так, якщо говорити про початкову школу, то на сьогодні вона потребує близько 6 мільйонів. Початкова школа Славутинки, саме Кам'янець-Подільського ліцею, потребує додаткових 6 мільйонів. Так, Олег Іванович? Напевно, не зовсім так, через те, що із цих 6 мільйонів велика частина – це кошти освітньої субвенції, які передаються обласному бюджету із державного бюджету. Правильно, але от у мене є довідка департаменту освіти, яка говорить, що на початкову школу 210 учнів, які навчаються 1-4 класів, необхідна сума 5 мільйонів 780 тисяч 557 гривень. І тут постатейно. Тому говорити про те, що обласна рада прийняла неправильне рішення, я би так не ставила питання. Чому? Тому що обласна рада
згідно закону України про місцеве самоврядування, стаття 43-60, якраз є і органом управління майном даного закладу. І вона є її засновником. І тому має право вносити ті зміни, які вона й зробила. Це перше. По-друге, в даному питанні ми не відпрацювали, це можна відпрацювати в подальшому, механізм переходу цієї початкової школи і виводу її з ліцею. От на це потрібно звернути увагу. От, можливо, тут йдеться не про неправильні рішення, а про його не на часі, можливо. Якщо дозволите, напевно, ви почули, що я жодним словом не натякав навіть на правильність чи неправильність рішення обласної ради. Я взагалі очолюю департамент освіти, який не вправі обговорювати і коментувати рішення обласної ради. Ми маємо виконувати рішення, подобаються вони нам чи не подобаються. Напевно, якщо вони нам не подобаються, то ми маємо аргументувати і доводити депутатам обласної ради, чому вони нам не подобаються і що можна з цього приводу зробити. Тому стосовно того механізму виведення, як на мене, хоча я не маю юридичної освіти, але консультації із юристами дають нам підставу говорити, що рішення обласної ради виписано таким чином, що із 1 вересня у школі Славутинка не має бути школи першого ступеня. Тобто ми маємо здійснити заходи для того, щоб ліквідувати школу першого ступеня. Але ж на сьогодні ми можемо говорити про те, що перші класи були сформовані вже до цього рішення. Були, так? Через те, що цьому зобов'язувала наказ Міністерства освіти і науки, і який зареєстрований в Міністерстві юстиції про порядок зарахування учнів до першого класу, який зобов'язував керівників навчальних закладів усіх типів і форм власності зарахувати учнів до першого класу до 1 червня 2018 року. Якби рішення сесії було прийнято, наприклад, на попередній сесії, аналогічне рішення, то не треба було б тепер думати і набирати ті класи, і думати про механізм, що ж робити з цими дітьми далі. А скажіть... Так, Олег Іванович правильно відмітив. Є норма закону, яка передбачає, вона внесена в квітні 2018 року, що зарахування проходить не 1 вересня, як проходило раніше, а 1 червня. Так. Але ті нормативні акти, про які я говорила, вони існують ще з 2017 року. І з 2017 року, я думаю, що керівництво закладу спільно з департаментом і обласною радою повинно було вже працювати і мати напрацювання по даному питанню. Ви розумієте, на сьогодні виводити батьків і дітей і ставити умови того, що саме 14 червня – це той судний день, це, я вважаю, необґрунтовано і неправильно. Але хотів би знову ж таки зауважити, що позиція департаменту ніде не звучала про те, що ми плануємо вивести перший ступінь, і жодних натяків від депутатів обласної ради, як органу засновника, про те, що треба ліквідувати перший ступінь, до цього часу не надходило. Тому ми діяли в межах чинного законодавства і подали проєкт рішення такий, який і був. І, до речі, усі постійні комісії обласної ради, за виключенням комісії з питань бюджету, підтримали наш проєкт рішення обласної ради, який запропонований департаментом, тобто перетворення у ліцей із збереженням другого та третього ступеня в його структурі. Пане Олеже, а на яку кількість учнів взагалі Славутинка розрахована? Ну, приміщення школи. Порядка 350 учнів. Ага. Тобто, якщо початкову школу забираємо, це мінус 200 учнів, залишається, теж там близько 200 із тих, що зараз навчається. Ну, а що ж далі, пані Лілія, обговорювали якось, можливо, в обласній раді, чи Олеже Івановичу тепер після цього рішення? От що далі, залишається половина учнів в школі, чи... В школі 346 дітей, так, а 210 із них початкова школа. Да, значить, у нас залишається 136 дітей другого, третього ступеня. Питання, чи це виправдано, що в школі буде навчатися зовсім мало дітей? Питання не обговорювалося з приводу цього, який подальший механізм виведення і як це буде проходити. Тому, в принципі, відповіді я на це не можу дати. Вона не обговорилася не тільки на бюджетній комісії, а й на президії і в сесійній залі. А скажіть, чи були прецеденти раніше, чи приймалися подібні рішення? Ну, не з приводу перейменування, а зміни? На тій самій сесії, яка була 14 червня 2018 року, прийнято рішення щодо закриття Соколівської. Це школи-інтернати. Так. Тут, в принципі, організаційно-правові засади даної школи, не даної школи, а даного ліцею Кам'янець-Подільського, абсолютно витримані.
Тут жодних немає порушень. Ну, дане скликання депутатів не приймало таких рішень стосовно там введення додаткових ступенів, але попередні скликання приймали. Але ми маємо чітко зрозуміти, що мережа освітніх закладів не може бути стабільною протягом якогось надзвичайно тривалого часу. Міняються вимоги часу, змінюється демографічна ситуація, тому засновники не тільки обласна рада, але й районні ради, ради об'єднаних територіальних громад, міські ради постійно приймають рішення стосовно перейменування, зміни типу, структури навчальних закладів, ліквідації чи відкриття нових. Тому драматизувати в тому плані, що змінюється мережа, не потрібно через те, що це вимога часу. Угу. А загалом легко позбавити от школу одного зі ступенів, там, чи першого, чи третього? Ця процедура взагалі складна, легка? Пане Олеже, може, є такий досвід? Ну, звичайно, ця процедура є складною. Перша складність полягає в тому, що необхідно знайти навчальні заклади для дітей, які вивчали поглиблено іноземну мову, щоб вони могли продовжити навчання, власне, за такими ж самими програмами. Якщо теоретично ви чули це в сюжеті, що в місті Кам'янці-Подільському для дітей із міста такі заклади є, але вони однозначно не зможуть прийняти всіх дітей. Тут ще пригадався момент територіальної прив'язки. Діти із сільської місцевості, які підуть на навчання, вони змушені піти на навчання у свої села, у ті школи, які, за якими закріплені мікрорайони, тобто ті населені пункти, ми не маємо таких шкіл із поглибленим вивченням іноземної мови. Крім того, на сьогодні процедура має бути задіяна вивільнення працівників педагогічних і в тому числі обслуговуючого персоналу, бо зменшення контингенту учнів призведе до зменшення обслуговуючого персоналу відповідно до чинного законодавства. Проблема тут буде полягати в тому, що ми маємо як мінімум за 2 місяці попередити про наступне вивільнення працівників, але частина працівників вже знаходиться у відпустці і ми можемо їх попередити тільки в момент виходу з відпустки, і відлік часу почнеться саме з часу попередження тих 2 місяців. Я би хотіла зауважити одну річ, що матеріали, які подаються і розглядаються саме в сесійній залі, це не один день. Ми розглядаємо їх на комісіях і міжсесійний період. Закінчилася одна сесія, і вже зразу починається інша сесія. Тобто матеріали були протягом цього часу до 14 червня. І я думаю, департамент освіти і керівництво, і працівники даного закладу знали про те, що може бути прийняте таке рішення. Адже я наголошую на тому, що ми рухаємося, розвиваємося, і ми маємо на сьогодні нові державні стандарти, які і цього не передбачають. Це перше. По-друге, насправді, закон України про загальну середню освіту, саме стаття 48 прикінцевих положень, нам говорить про те, що, як сказав Олег Іванович, діти можуть бути переведені в територіальну, де вони прописані або зареєстровані, або проживають їхні батьки. Я би хотіла знати, Олег Іванович, скільки дітей із тих 60, якщо зараз говорити про перший клас саме, є мешканцями області і які є мешканцями міськими? 70% – це мешканці сільської місцевості. І які райони там представлені? 8 районів Хмельницької області представлені у школі Славутинка. Переважно це Кам'янець-Подільський, Новоушицькі райони. Тобто це ті райони, які територіально розміщені близько біля цих, біля цієї школи. Я думаю, що, в принципі, якщо даний процес був би добре опрацьований, то ми би на сьогодні не мали того виходу, який ми маємо. Хочу зауважити, Лілія Степанівна. У нас вже ефір добігає кінця, давайте, прошу вас, Олеже Івановичу. Хочу зауважити, що, на превеликий жаль, ми не знали, що може бути прийнято рішення про ліквідацію першого ступеня. На комісіях обговорювали, да, на комісіях, я сказав, що 7 постійних комісій з 8 прийняли рішення і погодилися із проєктом, який подано було департаментом освіти. Але це не означає, що депутати, в тому числі бюджетної комісії, чи депутати в сесійній залі не можуть внести
зміни пропозицій. Це їхнє право. Ми визнаємо право засновника. Але ми хотіли б, щоб і дотрималися права дітей. Я би не хотіла акцентувати увагу саме на рішенні бюджетної комісії, так як після того, як прийняла рішення бюджетна комісія, проголосувала президія і депутати в сесійній залі. Я вам дякую, що ви завітали і ми про цю тему сьогодні поговорили. Чи буде можливість і потреба повертатися до цієї теми, покаже час, тому що батьки учнів початкової школи, а це, зауважу, практична половина учнів Славутинки, вони активізувались, організували групи підтримки і в Фейсбуці, оскаржують рішення 19-ї сесії в окружному адмінсуді, ініціюють скликання позачергової сесії. Як розвиватимуться події далі, будемо тримати вас в курсі. Я дякую вам, що завітали. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Нехай щастить!